Як мені вдається економити на дзвінках? А ось так. Дзвоню дівчині. Салют. Сонечко, заїдеш сьогодні? Батьки на дачі. Супер. Це мінус. О, дзвонить шеф. Бачив твій звіт. Про відпустку й не мрій. А це плюс. Тримай баланс у плюсі. Дзвони по 29 копійок та отримуй 29 копійок за хвилину вхідних дзвінків. Залишайся завжди у плюсі з тарифом 29+. Билайн. Живи на яскравій стороні.